Смертельна рана в Одесі. Чоловік загинув внаслідок падіння з даху житлового будинку на Рішульєвській, 56. Трагедія сталася приблизно о 9 ранку. Як зазначають очевидці, незнайомець певний час бігав по даху та кричав, чим викликав підозру щодо свого стану. Небайдужі перехожі намагалися врятувати чоловіка, але не встигли. Я заліз на кришу, я підбіжав к кришу, смотрю, його нігде нема, поки знайшли ще вихід. Смотрю, его нигде нема. И смотрю, этот, как его женщина, ну, на улице внизу. Я говорю, где он? А он уже спрыгнул. Он бегал там по крыше, как обезьяны, шуторал истерически. Мы хотели вызвать милицию, но он скрылся, но мы его не видели. Он убежал дальше, там его люди видели. И все, я уже потом вышла, и когда милиция, я объяснила тоже, что видели его, он бегал там. Все, спросили, знаю, не знаю его, нет, не знаю. Ніхто із сусідів його не знає. 459 нових випадків COVID-19 підтвердили в Одеській області за минулу добу. Від ускладнень після хвороби померло 11 людей. Зокрема, після 2 тижнів боротьби з коронавірусом пішла з життя наша колега, заслужений журналіст України Людмила Чекова. Нагадаю, Одесу віднесли до помаранчевої зони карантину. В червоній Біляївка, Ізмаїл та Теплодар. Тим часом в парламенті зареєстрували законопроєкт про штраф за носіння маски на підборідді. Якщо відповідний проєкт у Верховній Раді затвердять, то штрафуватимуть одразу на вулиці. Сьогодні у Києві відбувається протест власників автомобілів на єврономерах. Активісти зайняли вулицю Грушевського і наполягають на пільгах на розмитнення таких авто. Принципіально не розмитнювався, тому що це... Вони не то, що взяли вони 50% скидку повністю на розтаможку, вони тільки 50% знижки зробили на акциз, а всі остальні платежі треба було платити 100%. Тобто це, допустимо, моя машина, якщо стоїть $3000, то треба було заплатити за розтаможку $2500. Ну, в Європі такого немає. В Європі $250. Мы хотим, чтобы наш вопрос разрешили. Ну, как бы мы не хотим просто получить машины бесплатно. Мы тоже платили за них деньги, добивались того, чтобы они у нас были. Ну, как бы, если бы у нас была зарплата такая, которую, ну, позволено купить новую машину, мы покупали бы новую, ну, не бляху, допустим. Ну, мы пока мы зарабатываем только на это. Активісти стверджують, що стоятимуть в урядовому кварталі, доки їхні вимоги не будуть прийняті до уваги. Верховна Рада ухвалила законопроєкт про віддалену роботу. Щоправда, лише у першому читанні. Документ має пройти ще одне читання та відправитись на підпис президента. Законопроєкт пропонує забезпечувати працівникам можливість працювати дистанційно за власним бажанням. Крім того, парламент дозволив українцям змінювати імена по батькові. Самостійно це можна робити з 16 років та з дозволу батьків – 14. Скористатися таким правом можна буде вже після нового року. Також Верховна Рада підтримала штрафи для підприємців, що обслуговують людей без захисних масок. Щоправда, поки що лише у першому читанні. У ньому пропонують запровадити штрафи розміром від 3,5 до 5 тисяч гривень. Аби механізм запрацював, Верховна Рада має ухвалити його у другому читанні та передати на підпис президента. За останні 20 років виборчий процес не проходив так довго та з такими порушеннями, кажуть політичні оглядачі. Як наслідок, майбутні результати виборів викликають сумніви, зазначу Одеська міська ТВК досі не завершила підрахунок голосів. Я участвую в виборах з 89-го року. Я не пам'ятаю, коли підсчет голосів продовжувався би стільки часу. От не з 89-го року. Во всех выборах участвовал, ни разу такого не было. То есть мы имеем перед собой тотальную фальсификацию. Притоном пам'яті архітектури так описують занедбаний колишній дитячий садок на Садовій 8 в самому центрі міста місцеві мешканці. В проблемі розбирались наші кореспонденти, їм слово.
Старі іграшки, уламки та бруд навкруги – це про цей дитячий садок. Тут оселились безхатченки, тож тепер місцеві бояться за власне життя. Будова є пам'яткою архітектури, але знаходиться в страшному занепаді. А знайти власника – справжнісінький квест. Дитячий садок на Садовій не функціонує з 2009 року. Куди тільки жителі прилеглого будинку за цей час не звертались. Усюди отримують відписки. Наприклад, єдиний центр звернення громадян відповів, що садок не належить місту. А хто власник – не розголошують. В позаминулому році невідомі встановили в будівлі сигналізацію і зникли. Мешканці самі прибрали територію і зрізали аварійні дерева. Кажуть, через ліс, який розрісся, навіть не було видно фасаду. Тож занедбана будівля почала привертати увагу безхатченків і злодіїв. Лично я обнаружила вилазящих відсюди 15 чоловік в 6 утра. Скільки їх вилізло до того, я не знаю. Скільки їх вилізло після того, я теж не знаю. Вони всі були в балаклавах. У мерії навіть обговорювали варіант, щоб забрати у міську власність будівлі садка. Проте не винайшли робочого варіанту обміну із власниками. Тож дошкільний заклад на 150 місць продовжує повільно приходити в занепад. Тоді як всі дитсадки в районі переповнені. Айсель Мамінова, Іван Герасимчук, Євген Ячменцев, 7 канал. Одинадцять найталановитіших дітей Одещини обрали в рамках рейтингу шляхом онлайн-голосування. За перше місце у відповідній номінації кожен лауреат отримав від організаторів конкурсний диплом та подарунки. Змагались юні одесити між собою у більш ніж 10 номінаціях. Це наука та винаходи, музика, блогінг, вокал, образотворче мистецтво, література та оригінальний жанр. А також мода та краса, спорт, акторська майстерність та хореографія. В останній перше місце посіла студентка другого курсу Одеського коледжу мистецтва імені Данькевича Анастасія Павлішина. Для меня важно именно творчество, то, чем я занимаюсь. Но, конечно же, такого рода рейтинги и конкурсы, они очень хорошо мотивируют на дальнейшую работу, на дальнейшее творчество. Это очень хороший проект, который помогает детям развиваться дальше, поддерживает наши молодые таланты Одессы, поэтому очень крутой проект. І таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш 7 телеканал.